Дозвольте нагородити таку гарну нагороду, вручити одному з кращих водіїв України Володимиру Огойко. І надіємося на подальшу плідну співпрацю. Чи вважає, що гідний? Напевно, саме в місті Хмельницькому, так, на жаль, з таких активістів, які б насправді робили багато для нашого міста, їх дуже мало. Багато хто боїться себе проявити, багато хто не хоче себе проявити. Тому в нашому місті, так, я вважаю, що я достойний був цієї нагороди, але саме сказати про Україну, ну, для мене це насправді це сюрприз.